усі наші партнери переконують нас у тому, що відповідно, як і рішення Європейського парламенту, так як і заплановано було 6 квітня, відбулося 6 квітня, то ми очікуємо, що і інші процедури, які ще маємо пройти до повного затвердження цього рішення щодо надання Україні безвізового режиму, відбудуться так само вчасно. Є ще рішення потрібне комітету постійних представників країн Європейського Союзу, є ще рішення Європейської Ради, є ще підписання головою, президентом Європейської Ради і президентом, який представляє країну, яка зараз головує в Європейській Раді. І після того оприлюднення рішення і вступ його в силу. Я думаю, що є всі підстави вважати, що вже влітку можна буде користуватися безвізовим режимом українським громадянам. Ну, перш за все, ми мусимо розуміти, що це спільна перемога не виключно дипломатії, а це є спільна перемога парламенту, урядів, президента, громадських організацій, медіа і, безумовно, так само і дипломатії в тому числі. Тому що насамперед йдеться про те, що ми зробили за цей час ті потрібні перетворення, які були передбачені порядком, планом дій щодо візової лібералізації. І саме це є визначальною причиною того, чому попередні рішення щодо надання безвізу для українців і голосування у Європейському парламенті саме відбулися так позитивно. Тому ми мусимо розуміти, що це насамперед внутрішня робота. Тому, як на мене, взагалі не стоїть питання, що ж далі з точки зору європейської інтеграції. В нас є угода про асоціацію між Україною і ЄС. І саме ця угода є для нас дорожньою картою тих змін, які ми будемо далі впроваджувати. Вони відображені, до речі, і в середньостроковому плані дій уряду, що був схвалений цього тижня. І будемо працювати над цим. Очевидно, ми розраховуємо також, що і угода нарешті буде остаточно ратифікована і в Сенаті Нідерландів, і вона вже повноцінно буде працювати, а не використовуватиметься у тимчасовому форматі, як це відбувається зараз. Останній план ситуація на Донбасі не відійде, і, на жаль, вона залишається гарячою, на жаль, вона залишається неспокійною, попри чергову спробу запровадити зовсім тихий режим припинення вогню. Ми бачимо, що протягом цих 7 днів початку квітня в нас продовжують гинути наші бійці, в нас продовжують отримувати поранення наші бійці, знову обстрілюються цивільні наші військові містечка і селища, і це є ні, цивільні, я говорю саме про цивільних. Знову обстрілюються наші цивільні об'єкти з боку тих мілітантів і з боку тих помічників так званих Російської Федерації, яка по суті агресивно діє з боку неконтрольованих територій на Україну, на нашу контрольовану територію. Тому ми бачимо, що протягом останніх якраз днів, цього тижня навіть велика кількість високоповажних іноземних гостей відвідала Україну, відвідала з тим, щоб і підтвердити свою підтримку Україні, політичну підтримку, практичну підтримку Україні, для того, щоб краще зрозуміти, що ж реально тут відбувається, і для того, щоб продовжувати тримати Україну на порядку денному, безумовно, світу, який стикається з величезною кількістю додаткових загроз і додаткових викликів. І нас нікого не може залишити байдужим те, що сталося в Сирії, ці хімічні атаки, ці воєнні злочини, які були здійснені три дні тому режимом Асада. І вважаю, що саме така обґрунтована реакція і серйозна, жорстка реакція Сполучених Штатів, вона мусить припинити таку жорстокість і таке свавілля по відношенню до цивільних громадян на території Сирії. Сподіваюся, що ці удари, які були нанесені сьогодні, вони зупинять дії, подальші воєнні злочини режиму Асада.